Доброго здоровлічка. Це хотіли би сте мати у себе на газдівстві ці парадні сині дерева, або дуже боїтеся йти у пекло? Не бай. Михайль вам розкаже, як ото мати у себе на газдівстві. Ну, добре, у пекло один раз вам прийдеться так піти, або доста буде лише раз. Значить, що вам треба? Вам треба недерек, хоч декілько, і вам треба покручений нілій. Як його дістати, можу розказати в окремому епізоді. І треба вам буде ще кістяний порох. Кладете на землю покручений нілій і обкладуєте його по кругу недереком, кілько маєте міста, кілько маєте дяки. Далі кістяним порохом по недерекові ви розширюєте, фактично конвертуєте недерек у покручений нілій. Далі по покрученому нілію ви хуснуєте кістяний порох і у вас генеруються всякі такі корчовля сині, а подеколи сині грибики. І ці сині грибики це якраз ото, що нам треба. Кіть захуснуєте кістяний порох на синій грибик, та ви виростете то саме синє таке дерево, котре є і у недереві. Лично я хуснув таке на гриби, котрі легко цю копачку збирають, світячі гриби. А все синьо-зелене листя можете хоснувати на шилиякі декорації, а ведь просто пускати його далі через компостер на кістяний порох. Легенько. Ну, надіюся, ось це вам було на хосен. Дякую, майтеся!